Ну а зараз новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. В'ячеслав. Вітаю. Настю, тема Ліги чемпіонів, звісно, найголовніша найближчими днями. Вже завтра у Києві відбудеться фінал жіночого турніру. У мене в руках офіційний м'яч цього поєдинку. Саме таким гратимуть на стадіоні імені Динамо Лобановського футболістки німецького Вольсбурга та французького Ліона. Телеканал ICTV дарує вам нагоду виграти цей м'яч. Для цього потрібно на сторінці фактів у інстаграмі дати відповідь на одне єдине запитання. Як називається український клуб, який брав участь у груповому етапі кваліфікації нинішньої жіночої Ліги чемпіонів? На одного із фіналістів чоловічого турніру мадридський Реал по-бойовому готується до вирішального матчу проти Ліверпуля. Перед вильотом до столиці України королівський клуб провів домашнє відкрите тренування, а футболісти поспілкувалися із пресою. У складі вершкових жодних кадрових втрат, а щоб тренування виглядало цікавішим, Зінедін Зідан вирішив не обмежувати гравців стандартною розминкою, а розділив футболістів на групи та приділив увагу роботі з м'ячем. Особливо активно в атаці грав бразильський захисник Марсело, забивав голи та часто завдавав ударів по воротах. Фінальний матч проти Ліверпуля дуже важливий не лише для Реала, а й для самого Зідана, адже у разі поразки мадридці завершать сезон без жодного трофею, що може коштувати французові посади. Ми подивимося, що відбуватиметься після фіналу. Або нас нещивно критикуватимуть, або підноситимуть до небес. Але я вірю в Зідана, одного з кращих тренерів, з ким мені доводилось працювати. Він сам грає в футбол, і його настанови на гру дуже прості і зрозумілі. Я поважаю Ліверпуль, вони дуже хороша команда. В них є агресивні в атаці Фірміньо та Салах, які легко можуть змінити ситуацію на полі. Взагалі, ми добре знаємо один одного. Я сподіваюся, це буде чудовий день для нас, а не для них. Тим часом у Києві тривають останні приготування до жіночого та чоловічого фіналів Ліги чемпіонів УЄФА. Вже завтра ввечері до Києва прибудуть Ліверпуль та Реал, а в п'ятницю обидві команди проведуть відкрите тренування на НСК Олімпійський. Також завтра у столиці відкриють офіційну фан-зону УЄФА на Хрещатику. Вхід туди буде безкоштовним. Найбільшу активність очікують у п'ятницю, коли у фан-зоні відбудеться турнір за участю світових футбольних зірок. Чотири команди у складі легендарних гравців Фігу, Шміцера, Шевченка, Реброва, Матераці та багатьох інших протягом майже 3 годин визначатимуть переможця та неодмінно потішать шанувальників ностальгії. Тренерський штаб збірної Іспанії вирішив також здивувати заявкою на чемпіонат світу. Керманець «Червоної фурії» Хулен Лопетегі не бере на Мундіаль одразу кількох топових гравців. До Росії не поїдуть захисник Марскос, Алонсо, хавбеки Серхіо Роберто та Сеск Фабрегас. А в атакувальній лінії не знайшлося місця для нападника Альваро Моратти. Про інші новини з таборів національних збірних – далі в сюжеті. Неймар вже тренується у таборі збірної Бразилії. Форвард Парі Сен-Жермен провів перше заняття на зборі в Ріо-де-Жанейро. Нападник займався, як і всі. Жодних привілеїв йому не було. Це перше повноцінне тренування гравця після важкої травми, якої він зазнав ще у лютому. На груповому етапі чемпіонату світу збірна Бразилії зіграє проти Швейцарії, Коста-Ріки та Сербії. Вже пробув розташування збірної Аргентини Ліонель Мессі. Нападник Барселони братися за м'яча не поспішав і з асистентами головного наставника стежив за тренуваннями партнерів. На даний момент збори команди проходять у Буенос-Айресі, а 29 травня аргентинці зіграють спаринг з командою Гаїті. А тим часом збірна Англії обрала капітана. Виводити команду трьох левів на матчі Мундіалю буде форвард Тоттенхема Харрі Кейн. У минулому сезоні 24-річний нападник провів за шпор 48 матчів, в яких забив 41 м'яч. За збірну здобутки поки скромніші – 4 матчі, 4 голи. Це дуже важливий день для мене. Дуже радий отримати капітанську пов'язку збірної Англії. Велике дякую вболівальникам, сім'ї та друзям, які завжди підтримували мене. Збірна Англії на груповому етапі Мундіалю зіграє проти Бельгії, Панами та Тунісу. Олександр Якуба, «Факти», ICTV. Півзахисник збірної України та дортмундської Борусі Андрій Ярмоленко отримав нового тренера. Ним став досвідчений швейцарський фахівець Люсьєн Фавр. Саме в німецькій Бундеслізі 60-річний наставник зробив собі ім'я. Спершу Фавр провів 2 непогані сезони в берлінській Герті, після чого 2011-го очолив Борусю Мьонхенгладбах. Йому одразу вдалося перетворити аутсайдера Бундесліги на одного з лідерів, виграти бронзу і двічі вивести біло-чорних у Лігу чемпіонів. Цього сезону Фавр тренував скромну французьку Ніццу, але й там йому вдалося здобути бронзу чемпіонату Франції, пропустивши вперед лише грошовиті ПСЖ та Монако. Контракт Фавра із Борусією Дортмунд розрахований на 2 роки. Нагадаю, цього сезону команда Ярмоленка змінила 2 тренерів, посівши у підсумку 3-е місце в Бундеслізі.
А московські студенти продовжують протестувати проти зведення фан-зони до чемпіонату світу просто біля одного із корпусів Московського державного університету. Молодь обурює той факт, що просто під час сесії їхніми сусідами будуть 40 тисяч галасливих та найчастіше нетверезих фанатів. Кондиціонерів у навчальних приміщеннях немає, тому в спеку крізь відчинені вікна студентам замість занять і складання іспитів доведеться відволікатися на вуличні події. Щоправда, протести студентів були вкрай обережними, без гасел та транспарантів. Навіть натяк на несанкціоновані мітинги у Росії суворо карається, тому зведення фан-зони на Воробйових горах триває і змінювати місце за кілька тижнів до старту Мундіалю, звісно, влада не буде. Росія готується вразити футбольних туристів не лише фан-зонами біля університетів, а й сувенірами. Найбільше сподівання покладають на один із символів країни – матрьошку. Дерев'яних ляльок, що сили випилюють та розфарбовують тисячами. Розфарбовують здебільшого традиційними орнаментами, але, враховуючи загальний тренд, посилено налягли на футбольну тематику. Найчастіше матрьошки розмальовують із логотипом чемпіонату світу або у вигляді символу російського мундіалю вовка-забіваки. Втім, знаходяться і вироби для витончених гурманів. Ось така матрьошка зі свистком у роті кілька днів, як надійшла до продажу в кількох аеропортах Росії, але вже наробила шаленого галасу в інтернеті. Користувачі соцмереж в міру своєї вихованості жартують над тим, що насправді у роті тієї ляльки, а хтось уже назвав її головним символом результату виступу російської збірної на домашньому турнірі. Що ж, на цьому закінчуємо наш випуск. Наступні факти не забудьте о 12:45. Подивіться. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Що ж, до зустрічі, гарного дня. На все добре.